Новини в ефірі Суспільного Волинь. З вами Лариса Андрійчук. Моє шанування. У Луцькому парку грабіжник вихопив у жительки Маневицького району сумочку з особистими речами. Інцидент трапився у п'ятницю 10 серпня. У сумці були два мобільні телефони та гаманець з грошима. Сума збитків становить понад 4 тисячі гривень. Про це інформує район Луцький з посиланням на прес-службу поліції області. Особу крадія встановили вже за декілька годин. Ним виявився 27-річний житель селища Торчин Луцького району. Тепер правопорушнику загрожує покарання у вигляді позбавлення волі строком до 4 років. Рішення про проведення свята першого дзвоника прийматиме кожен навчальний заклад самостійно. Тому його можна провести і як 1 вересня, так і 3 у понеділок. Про це повідомляє інформагентство ОНН з посиланням на Міністерство освіти України. Оскільки питання організації освітнього процесу у закладі загальної середньої освіти належать до виняткової компетенції закладу освіти, рішення про проведення свята першого дзвоника прийматиме заклад освіти, йдеться у повідомленні. Зазначимо, цього року 1 вересня припадає на суботу. Два тижні восьмеро волонтерів із Франції, Туреччини, Мексики та інших країн фарбували, майстрували та прибирали територію Музею історії сільського господарства у Рокинях. Розповіли, подолали тисячі кілометрів, аби допомагати і пізнавати іншу культуру. 11 серпня вони роз'їхалися по домівках, а поспілкувалася із ними Наталія Морозюк. Каміль із Франції мешкає у Парижі, працює помічником фотографа. До України приїхала вперше. Каже, у волонтерському таборі на Волині сподобалося. Основною причиною, чому вона обрала саме цей табір, тому що вона хотіла бути близько до природи, їй подобається ось така сільська місцевість. Вона поїде до Франції з чудовими враженнями, оскільки Україна їй надзвичайно сподобалась, ці два тижні були просто неймовірними і дуже насиченими. Антуан із півночі Франції, його батько японець, мама француженка. Вони познайомилися в волонтерському таборі США. Каже, ще рік тому уявити не міг, що майструватиме козацький паркан в Україні. Цікавий, кожен день нова робота. Вони вже відремонтували колони біля музею. Зараз вони продовжують будувати забор. Паркан. Йому дуже подобається їжа, місцеві люди, їхній колорит, культура. Він хоче знову повернутися до України. Навіть після табору він поїде до Львова, але він також знає, що Одеса та Київ – це дуже гарні місця, які треба відвідати. Упродовж двох тижнів волонтери з Франції, Туреччини, Мексики, Чехії, Словаччини, Німеччини та України фарбували, майстрували та прибирали територію Музею історії сільського господарства у Рокинях. Всі учасники групи достатньо дуже цікаві, талановиті люди, дуже неординарні, і це насправді честь працювати з такими людьми. Ми завжди працюємо в різних групах, тобто, наприклад, сьогодні я з французькою волонтеркою малюю стенти, на наступний день я з чеською волонтеркою щось роблю, і так ми завжди змінюємося, і я думаю, що це запорука того, що ми так швидко знайшли спільну мову. Я була волонтером в Німеччині, в Баварії, мені також там сподобалось, але, можливо, я би хотіла поїхати в східні країни, можливо, це Індонезія, я знаю, зараз багато програм, хоча, знову ж таки, це плани. Результати вже видно, вже по відновленні брама вхідна, обкладені камінням ці стовпи, бо вони були з однієї сторони, навіть з двох сторін взагалі попадали, по других частково попадали. Також тими ж самими плитами з каміння відремонтований фундамент під стаціонарною експозицією в музеї, відновлені інформаційні щити. Організували волонтерський табір на Волині дві міжнародні громадські організації. Зі слів Галини Бідношей, витратили за два тижні майже 60 тисяч гривень на проживання, харчування та дозвілля волонтерів. Третина цих коштів – спонсорська допомога, решта – гроші закордонних партнерів. Срібні нагороди світової першості із веслування серед юніорів та молоді у болгарському Пловдиві вибороли ковальчани Павло Семенюк та Олександр Яцюк.
У складі збірної України Ковальську школу веслування представляли четверо фіналістів цих змагань. Після повернення додому зі спортсменами-збірниками та тренерами відділення веслування дитячо-юнацької спортивної школи імені Євгена Кондратовича спілкувались наші ковальські кореспонденти. Медалі світової першості серед юніорів ковальчани Павло Семенюк та Олександр Яцюк вибороли у фіналі каное четвірок на дистанції 500 метрів, де українці поступилися лише росіянам. У складі срібного екіпажу були вихованець шацької школи веслування, студент Львівського училища фізичної культури і спорту Дмитро Озимюк та Ілля Шаргородський із Южного. 17-річний Олександр Яцюк каже, результатом задоволений, хоча йому для перемоги на дистанції не вистачило пів секунди. Зупинятись не буду, буду далі тренуватися. Нові цілі. Буду ставити. Я вже буду виступати по молоді до 23 і попадати на Європу, на мір, брати медалі. У складі збірної України на змаганнях в Болгарії виступили ковальчани Ілона Грабовець та Павло Борсук. Ілона зі своєю напарницею в каное-двійці фінішували шостими на 500-метрівці та встановили особистий рекорд швидкості на дистанції. Раніше дівчина займалась плаванням. За 2 роки має результати у веслуванні. На чемпіонаті Європи ми були 4-ті, на чемпіонаті світу ми були 6-ті. Та й чемпіонки України, і тут Україна – це досить хороший старт, щоб показати надалі свої плани. Тренери відділення веслування розповідають, вірять у своїх вихованців. Великий об'єм робіт був зроблений, щоб вони відбулися як спортсмени, щоб ці медалі були, щоб ще раз показати, що Ковальська школа на рівні міжнародному. На сьогодні веслуванням на байдарках та каное в комплексі ДЮСШ імені Євгена Кондратовича займаються близько 70 ковальських юнаків та дівчат. На цей час це усі новини. Більше інформації в ефірі Суспільного Волинь вже о 8:30. До зустрічі!